На сьогодні відомо, кримінальне угрупування у складі 4 чоловіків діяло більше року. Окрім Рівненщини, сфера їх діяльності захопила територію ще 3 областей України. Зокрема, у Рівному азартні фігуранти облаштували ігрові зали у орендованих приміщеннях. Здебільшого вони знаходилися на вулиці Князя Романа, Степана Бандери та по вулиці Соборній. Молоді особи до 30 років, вони винаймали ці приміщення, тобто 8 гральних клубів, які були задокументовані у ході проведення слідчо-розшукових дій, мали власне обладнання, яке використовували в наданні гральних послуг. Під час обшуків у 8 приміщеннях вилучено 180 одиниць комп'ютерної техніки із програмним забезпеченням для надання послуг азартних ігор та понад 50 тисяч гривень коштів, отриманих від здійснення незаконної діяльності. Це кримінальне провадження за частиною 1 статті 302/2 Кримінального кодексу України. Усі 4 підозрюваних не затримувалися. Міліція продовжує встановлювати інших осіб, які можуть бути причетні до надання незаконних послуг у сфері грального бізнесу.